Так, сьогодні ми знімаємо на Прикарпатті. Молодий з Прикарпаття, молода з самих Карпат. Зараз ось під'їхали. Поки їхали, такий туманчик був. Там я вставлю відео. В принципі, що скажеш, Вова? Та нічого, починаємо робочий день. Вова фоткає. Зараз їдемо до нареченої, кілометрів 40 звідси. Погана дорога, я думаю, що все буде добре. Чи ви туди їхали? Та вроді сюди приїхали. Чого їхали? За та їхали за молотом. Їхали до церкви, молоді, є така як традиція. Як ніколи ми приїхали раніше, чим мали бути. На півгодини. Ісус Христос.
Підготовка до конкурсу. Мультики. Давай. Що, пів восьма ранку, неділя, я ось тільки що добрався нарешті додому. Виходить з 9 ранку суботи до пів восьма неділя.